Знову-таки пів-України говорять про блокаду для деяких імпортерів на ринку автомобільного газу. Коли якісь імпортери за газ завозять, до речі, пов'язані з одіозними чиновниками і ватними діячами попередньої влади, а деякі фірми чесні, заблоковано СБУ їм імпорт так, як це колись було при Курченку. Тому ми вимагаємо, щоб, бо це політична вже проблема для держави, уже навіть з коаліції депутати виходять через це, бо це справді несправедливо, коли одні компанії газ імпортують, а інші компанії під виглядом, що нібито там якісь слідчі дії, місяцями стоять їхні вагони, їхні наливники автомобільні, і там щось шукають. Тому це проблема, до якої вже не тільки я і мої колеги привертали увагу, і ми вимагаємо, щоб уряд знайшов розв'язання цієї проблеми, і імпорт автомобільного газу в Україну був демонополізований. Бо зараз створюється корупційна монополька, яка знов дозволить тільки вибраним кимсь компаніям завозити цей газ, в результаті чого переплачувати будуть прості українці, які переобладнали своє авто із дорогого бензина на дешевий автомобільний пропан. Дякую.